Коротше, друзі, купив для вас сьогодні смачну реакцію. Ще раз привіт, з вами Деніс Френдлі. Купив для вас смачну реакцію. Що це? Ви вже поняли по назві відео. Це народ, реакція на паніні. Я казав, ви не побачили вчорашній ролик, зараз поясню все за вчорашній ролик. Я сказав вчорашньому відео, що куплю з ларка, що там я казав, шаурму, здається. Шаурма 50 гривень коштувала, тому я вирішив сьогодні купити паніні. Реакція на паніні сьогодні буде в цьому ролику. Ставимо гріти, щоб вона була тепленька, і ми їли, і пояснюю вчора, що сталося вчора, чого не вийшла реакція. Зараз ви дізнаєтесь у цьому відео, прямо зараз. Тільки ставлю розігріти. Ставимо розігрівати. Хай буде на одиницю. Все. Тепер про відео. Чого так вийшло, що реакція не вийшла на каналі? Вона була знята вчора, я зняв для вас, але вона не вийшла. Пояснюю. Коротше, я загрузив реакцію на... зараз покажу на що. Зняли ми, коротше, реакцію на... Так, де тут у мене... На ось ці суперхруст зі смаком шоколаду. Вчора в нас на це була реакція. Але дивіться. Я загрузив спочатку в 15-25 відео, і як ви могли зрозуміти, не загрузило. Перший дубль не загрузило. Потім я вирішив другий раз загрузити, поставити загрузку на 20-25. І знову, ні, цей раз дуже довго грузилося, тому що у день нормальний був інтернет, але щось телефон заглючив, не загрузило. Учора я поставив 20, значить 20-25 знову поставив, був слабенький інтернет, і воно за 10 хвилин було 1% відео загружено, за 10-20 хвилин всього тільки 5% загружено. І воно до 10-ї години не встигло загрузити, потім вже мене відправили йди спати, батьки сказали йди спати, я поставив на ніч загружати. Сьогодні зранку дивлюся, взагалі не загрузило. Взагалі відео, коротше, не обробило, не загрузило. Тому вибачайте, але потім я вже поставив на обід, у 12-й годині відео загрузило. Але вже не за 25 березня, а за 26. Коротше, я там два відео загрузив, цього вчорашнього відео. Перше відео я опублікую, запланую на 25. Коротше, так. Ці відео стануть доступні. Я, коротше, поставлю прем'єру, не прем'єру. Одне відео запланую на 25 жовтня, ви побачите. А це, бо то два, так вийшло, що два відео загрузилося повторно. Видно, за вчора помилка, що не загрузилося. Коротше, вчора був поганий інтернет, сьогодні став ліпший, сьогодні загрузило. Коротше, опублікується, напевно, один ролик, може, я опублікую сьогодні, то, що загрузило, а другий на 25 жовтня. З чого запитаєтесь, аж так довго вам чекати, аж 25 жовтня? Тому що... я хочу, аби 25 було число, а любимий мій місяць жовтень, тому я ставлю на 25 жовтня. Тому прем'єра на 25 жовтня. А другий ролик, щоб ви вже бачили, що вчора відбулося, напевно, опублікую сьогодні. Щоб ви вже все-таки бачили, але скажете, навіщо ти два рази повтори зроблю? Ну, щоб один ролик був за 25 число, так як вчора не вийшло, а другий, щоб ви все-таки побачили, що я все-таки вчора зняв. Тому що вчора я вам подякував за 100 тисяч переглядів. А якщо я опублікую 25 жовтня два ролика, ну, не може вже до 25 жовтня бути, допустимо, 500 000 на тому відео переглядів, а я вам тільки у відео дякую за 100 тисяч. Тому все-таки публікація стане доступною сьогодні, за вчорашній ролик, щоб ви все-таки побачили. Але другий дубль на 25 жовтня. Все пояснив, думаю, зрозуміли. Достаємо паніні. І їмо паніні. Так, все. Гаряче тепленьке паніні. Купив у ларку. Знаєте, скільки це паніні? Знаєте, 35 гривень. Ось таке паніні, тепленьке. Ну, таке, коротше, паніні. Класне. Що ж, давайте його пробувати, їсти, насолоджуватись. Тут є сир, тут є шинка. О, шинка я люблю. Тепленька шинка. Все, від 0 до 10. Давайте пробувати спочатку без чаю. У мене ще є чай. Давайте ще його зігріємо на одиницю. Коротше, я проголодався. Я так довго з вами базарив, говорив, що я вже проголодався. Надіюся, що це відео опублікується. Це точно за сьогодні. Я такий був нервовий, що капець. В кінці відео щось вам розкажу. Що мені повезло. Але це в кінці відео.
Смачно. Сир, в принципі, непоганий. В принципі, непогано. Готово. Мені сир подобається. З зеленню. Дуже смачний. Бачите зелень? Чи ви не бачите? Як вам показати? Я думаю, що ви бачите. Дивіться, ось така зелень. Все, давайте їсти. Сир непоганий. Купив у ларьку. Ой, це смачно. Добре, бо зараз ми все з'їмо, а з чаєм не попробуємо. Давайте тепер з чаєм. Чай готовий. Коротше, буде цікаво, буде смачно для мене. Ви просто будете дивитися, як я їм. Все, дивіться, ось таке паніні, ближче покажу. Ось такий чайок. Ну, чайок ви бачили, дивіться. Бачите, дивіться, шинка, кубаса, дві шинки, тут третя була. Ну та третя. Чи скільки? Кетчуп є. Майонеза, походу, нема. Ну і не треба, навіщо? Коротше, ось таке смачне паніні. Давайте доїдати. Я так поняв, що цей ролик не буде довгим. Бо паніні це швиденько доїдається. Ну, коротше, недовго. Так, типа паніні їсти недовго треба. Побачимо, побачимо. Сьогодні з'їжу все челендж. Чого? Бо я маминий телефон. Поняли? Я вчора сказав у відео. Ну добре, я опублікую, все зрозумієте. Я там сказав, що лишаємо на пару штук. Ну, поняли, чого я все не з'їв. Тому що відео може не зняти. Та перестрахувався. Але, в принципі, не зняло. І це буде на другий раз реакція. Попробуємо ті подушечки з молоком. Це я все теж сказав вчора в ролику. Як тупо, що ви не бачили той ролик вчорашній. Ну, технічні неполадки. Я знаю, я присягнувся вести свій канал кожен денно, але вчора так вийшло, що замість реакції вийшов один YouTube-шорт і відеокліп повторний. Тому що... тому що реакція не загрузилась. Ну, я думаю, ви не сердитесь, тим більше ці 2000 підписників мене кожне відео так не дивляться, тому вам пофіг. Але мені не пофіг, бо я маю вести канал кожен день. Мене хоч дивляться по 100 людей за тиждень, тому такі справи. Тепер 9 балів, смачно. Коротше, в кінці відео, зараз ми доїдаємо, і я вам скажу секрет. Секрет, який стався зі мною сьогодні. Ну, я не знаю, чи вам це розказувати. Чекайте, я думаю, як вам це розказати правильно. Я думаю поки що, чи вам це розказувати, чи вам це не розказувати. Як вам це розказати? Коротше, їм і думаю, як вам розказати. Думаю, що розкажу.
Ой, це реально смачно. Три шинки, розумієте? О, а зараз ми оцінимо саме сир і саму шинку. Як же я забув, що якщо ми оцінюємо продукт, ми маємо деколи оцінити саме сир, саму кубасу. Ну, ви знаєте. Давайте зараз окремо це все оцінимо. Так, спочатку оцінимо сир. Давайте сир. Угу, сир. Не є такий смачний, 7 балів. Сир не є мій любимий, тому 7 балів. Тепер шиночка, давайте шинка, сама шинка. Тут уже краще. 8 балів. Далі у нас йде такий, ось така зелень. Давайте оцінимо зелень. Це топлений сир з зеленню. Це краще, ніж кубаса. 9 балів. Бо топлений сир. Капець, це саме найсмачніше. Топлений сир з зеленню. Це 9 балів. І тепер з кетчупом. Значить, кетчупом 7 балів, не дуже, так. А тепер це складаємо, пазл, як конструктор Лего, і доїдаємо. Що у нас лишилося? Ось так. Пореагували, тепер це все доїдаємо. Все, я придумав, я вам це розкажу. Не придумав, нагадав, як я вам це маю розказати. Але ми будемо розказувати не тут, а підемо в секретне місце. Ну, не секретне, тихе місце, щоб нас не почули. Хочу з чимось вам поділитися, так. У нас ще є дуже, ну, 20 хвилин. 20 хвилин до кінця зйомки, я вам зараз щось розкажу. Я реально наївся. Наступний раз ми купимо в ларку хот-дог або бургер. Напевно, бургер чекайте 29 березня. Купимо в ларку. А хот-дог 28. Але я не знаю, коли там попадає. Ну, неділя завтра. Дивіться, неділю вони не працюють. Будні дні і субота, сьогодні субота, вони працюють. А завтра 100% закриті, бо я знаю, у них закриті ларьок, будка там. Та. Тому завтра вони не працюють. Нічого, 27 якраз завтра купимо, значить завтра для вас реакцію з магазину. Післязавтра куплю у них хот-дог, післязавтра бургер. Все. А шаурму не знаю, шаурма 53, ну не знаю, дорого. Поки що думаю. Не знаю, ви чекали реакцію на шаурму, ну на шаурму не знаю. А може замість хот-дога шаурму. Подивимося. Подивимося, народ. Я наївся прекрасно. Так, де моє полотенце? Витираємо руки. Значить, у нас ще 16 хвилин, походу. Мені здається. 10? Щось 20, не знаю. А зараз я вроді поїв, і ми можемо піти, і вам розкажу секрет. Секрет, який стався зі мною сьогодні. Але розкажу я вам не в цій кімнаті, а ми підемо на гору. Щоб нас ніхто не почув. Ви скажете, твої батьки так переглянуть це відео. А ні, вони не дивляться, ну не слідкують так особо за моїм каналом, тому я можу вам розказати цей секрет.
У мене тут більше багато відео, вони не будуть дивитися. Чи будуть? Скоріше всього не будуть. Тому я можу вам розказати цей секрет, який зі мною стався сьогодні. Добре. Ну, скажем, і негативний, тут зі мною сталося і негативне, і позитивне. І негатив, і позитив. Разом колектив. Ні, разом позитив. Ні, негатив, позитив, разом загалом сьогодні получився позитив. Так що тому такі справи. Що ж, я наївся, живіт свій наповнив, повний, ну не повний, але я наївся. І тепер можемо йти, я вам розкажу секрет. Значить, ходім на гору, щоб ніхто нас не почув. Пішли. Let's go. Так, у нас пару хвилин, я думаю, жалко, що айфона у мене 13-го вже кнопочно нема, ну не працює. Ну, я думаю, так приблизно ми вкладемося до 20 хвилин. У нас 07, 16, 20, маю сюди прийти. Добре, думаю, вкладемося. Ходім. Розкажу пару штук. Ага, гора закрита. Добре, не біда. Ходім за мною. Так, темно. Добре, я відкрию для вас. О, я силач, я силач. Все, відкрили. А ви, до речі, я вам ніколи не знімав влог на горі. А, так, ось ви в мене побудете. Ви ніколи на горі, напевно, не були, народ. Зато ви побудете. Ну, ось так в мене виглядає хата на горі. До речі, в мене є балкон. Ніколи не показуємо вам балкон. Ось так. Ну, давайте вийдемо, покажемо вид. А, я знімав тут пару ютуб-шортів на балконі, правильно. Ну, ось так в мене виглядає зараз церква популярна. Ось так. Ось так виглядає. Жалко, що без селфі-палки так би було краще. Привіт, це я. Все. Ось так, все, можемо зайти. Ой, чуть не впустив телефон. Знову у кімнату. Я вас, народ, неправильно тримаю. Все. Пішли у одну секретну кімнату. Вона знаходиться тут. Тут включаємо світло. Отут моя хлам. Тут у мене хлам знаходиться, народ. Тут, коротше, ми все зберігаємо, хлам. Коротше, тато казав, що буде тут порядок у 2022 році, що ми цей хлам позабираємо. Тут, коротше, все моє дитинство прийшло. Бо тому, що тут всі мої папери зберігаються з дитинства. Ось м'які ігрушки, бачите. Ось, ну це мамина ще ігрушка. Коротше, пластиліни тут всякі, пострибунчики, пам'ятаєте. Коротше, що тут тільки нема, народ. Тут багато чого є. І я можу розказати вам тут цей секрет, тому що тут нас 100% ніхто не почує. Коротше, діло було так. Так як учора мій контент, реакція не загрузилася на Ютубі, але давайте присядемо. Контент мій не загрузився на Ютубі. Сьогодні я перегляд, бо я не знав, я лишив на ніч надії, що загрузиться до 12-ї години, буде опубліковано на каналі. Цього не сталося, сьогодні переглянув зранку, відео не опублікувалося. Мене знервувалося, і я обвинував це все інтернет, що це винуватий інтернет. І почав його бити кулаком. Почав бити, трохи топтати, трохи бити. В результаті, як ви поняли, Wi-Fi не працював. Я думав, що його розбирати, почав його розбирати, коротше, чекайте, перевірю, чи ніхто нас не підслуховує. Алло, все добре? Все, окей, секунду, ще перевірю. Ні, все добре, продовжуємо, так, продовжуємо базарити, народ, за базар. Коротше, почав я розбирати, дивитися, чи зможу я щось зробити. Майстер ла майстер. Коротше, майстер ла майстер, цей нічого не зміг зробити. Ого, сирена. Повітряна тривога. О-оу. Повітряна тривога? Натурі повітряна тривога. Зараз продовжу. Повітряна тривога. Отак ми живемо уже 31-й день. З повітряною тривогою. Добре, можемо продовжувати. Все. Повітряна тривога нам не заважає. Коротше, продовжуємо. Я то туди, то сюди. То повітряна тривога, то перевіряю, чи нас не підслуховують. Коротше, почав щось дивитися. Нічого не вийшло, коротше. Wi-Fi тупо поломаний. І тут до мене, я пішов у стресі, ну, типа в сумів, типа засумував, що я придурок поламав, психанув. І пішов, ліг на ліжко. Лежу. Прийшов час. Встав. І тут до мене доходить, що в 21-му році тато сказав, що модем згорів один,
І відправили ми його сюди. Знаєте, де він стоїть? Де зараз цей поломаний модем, роутер. Ось тут. Коротше, приходили оці, що... Як то? Оці, що встановлюють Wi-Fi. Не диспетчери, як же вони? Провайдери. І, коротше, вони... Бо був, що поламався інтернет. Не робило пару днів у 21-му році інтернет. Тато визвив цих провайдерів. Ці прийшли, подивилися, оглянули модем. Сказали, що... модем згорів. Згорів. І все, він його відправив сюди і поставив цей. А це я добив. І тут я догадуюся, а що, якщо я включу той, що вони сказали, що згорів, і перевірю, робить чи не робить. Я включаю. Засвітилася червона спочатку світлом червоним, і потім загорілося, ну так як... Коротше, цей я модем поломив, бачите? Отут поломив я, коротше. Цей, коротше, оцей, що я поломив. І загоряється... Ну, тут синя горіла, а там загорілася зелена точка. І Wi-Fi працює. Виходить, що провайдери подумали, що згоріло, а йому треба було роутеру трохи відпочити, і все, і він заробив. Капець. Оце мені сьогодні фартануло, повезло. Коротше, негатив я показав тим, що я поломив оцей роутер, а повезло то, що сказали провайдери, що той згорів, я підключив, а він заробив. От тобі сюрприз. Дякую, бо я би, ви зараз би сказали, а що би ти робив, якби цього Wi-Fi не було, якби ти тоді довелося наймати диспетч, ну, цих провайдерів, і вони би нам і довелося заплатити 500-600 гривень за новий роутер, і ми би заплатили. Або мені би сказали, лишайся без інтернету і без роликів. Все, не було би роликів на каналі. А так мені повезло, що є оцей роутер. Коротше, така фігня вийшлася. Надіюся, вам сподобалась історія, тепер йдемо на низ. Все. Ось така народ фігня. Зі мною сьогодні приключилося, і не повезло, що я дебіл, і повезло, що це працює. Круто. Все, пішли. Пішли. Більше нам нема що тут робити, пішли. О. Давайте вам світло. О, далековато. Ну нічого, я справлюсь. Все, пішли. Так, все. Мені трохи незручно тримати вас, але нічого. І скільки ми уклалися? В 16-14. Коротше, було весело. Ну, надіюся, вам це сподобалось. Ви поставите лайк. Лайк за те, що ролики будуть виходити далі, бо тому, що є Wi-Fi і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Все. Тому така штука смішна. Получилася зі мною. Ну, такі діла. У нас ще лишається пару хвилин до кінця зйомки. Давайте ще з'їмо оцю булочку. Так. А, ця булочка смачна. З сиром. Ну що ж, давайте ми її ще з'їмо і будемо прощатися, так? Скільки там хвилин уже наш ролик? Треба буде закінчити, завершувати. Ну, до 30 хвилин і ми будемо завершувати. Бо я знаю, що до 31 хвилини, ну, більшості не можна знімати відео, бо відео не записується. Ну, і бувають і такі сюрпризи. Ось тут було паніні. Ось така ситуація зі мною приключилася. Я взагалі не думав, що я вам цю історію буду розказувати. Думаю, я лишу для себе. Бо вони, до речі, батьки не знають. Ну, вони потім догадаються, що поміняно то, що поміняно. Але почнемо, побачимо. Головне то, що працює інтернет. Так. Тому такі справи. Перевірю, чи не підслуховують.
не підслуховують. Коротше, булочка така в сумі 7 балів. Просто мушу ще поїсти на камеру, як лишається пару хвилин. Такі справи. Але я надіюся, що це відео публікується. 100%. 1000%. Капець, я сьогодні ще маю кліп зробити для вас. Не знаю, як я сьогодні встигну. Надіюся, встигну. Надіюся. Добре, налю водиці. Я налю водиці, щоб напитися. Бо без водиці мені ніяк не обійтися. Ну так, не обійтися. Водиця, напитися, обійтися. Обійтися. Я тут десь укусився був учора, передучора. Учора. І тепер, як я трошки зуб дотикається до щоки, болить. Ну, бо укусився. Такі справи погані. Було смачно. Було. Думаю, вам цей ролик сподобався, як і мені. Тому що я вам тут і секрет розказав, і поїли так смачно, і ви дивилися, як я їм, весело. Ну, було сміш. Було, думаю, цікаво для вас. Блін, мені, напевно, треба було секрет розказати в іншому ролику. Скоріше всього, сьогодні розмовного відео не буде. Бо я все, що я вам розказав, розказав в цьому відео. Так вийшло. Не вийшло. О! Все розказав у відео тупо. Не знаю. Було доволі таки цікаво. Давайте я, може, буду в деяких відео не реагувати на продукт, а розказувати якісь історії, може, з дитинства, з... Одна історія мені на умі придумалася. Може, якби я вам розказував міні-історії, чи великі історії, як ви на це думаєте? Щоб я для вас якимось секретами з дитинства ділився, чи історіями, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Може, буду записувати, не знаю. Все це ми з вами побачимо. Ну, напевно, буду записувати, можливо. Побачимо. О, водиця. Було. Як у вас у ваших краях, в вашому місті, де ви живете? Мирно, не мирно? Пишіть в коментарях. Мені повезло те, що у нас все мирно у нашому місці. Багато переселенців, багато туристів у нас зараз. Бо тому що в нас саме наймирніше, походу, там область така наймирніша, тому таке. Тому, в принципі, мирно. О! Ну що ж, друзі, ми з вами поїли, так? Так. Все, крихти лишилися, так? Ну, було смачно. Цінку саме чули, яка. В принципі, нормально, мені сподобалось. Тому такі справи. Було смачно, було апетитно. Да. Дивіться, що лишилося після нашої їди. Ще покажу вам безпорядок. Лишився ось такий безпорядок. Ну, будемо прибирати, коротше.
буде що прибирати. Думаю, багатенько буде прибирати. Коротше, на цьому все, мої друзі. Якщо вам сподобалося це відео, оцініть лайком. Маєте щось мені сказати, чи хочете попасти в наступне відео, пишіть в коментарях. З вами був Деніс Френлі, всім дякую за перегляд, чекайте сьогодні на протязі цього дня відеокліпи, ютуб, шорти. Можливо, розмовне відео, але я вам все розказав у цьому відео, що хотів розказати. Скоріше всього, розмовного відео не буде. Коротше, з вами був Деніс Френлі, всім дякую за перегляд, всім пока. Не знаю, навіщо я це зробив, пока. Бувайте.